Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Російська Федерація терміново проводить евакуацію сховища ядерних боєприпасів «Білгород-22», що розташоване у Білгородській області. Про це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов заявив в ефірі телемарафону «Єдині новини», повідомляє кореспондент «Укрінформу». У терміновому режимі об'єкти «Білгород-22», сховища ядерних боєприпасів, рашисти так само евакуюють. Воно неподалік Грайворона, сказав Юсов. Він підкреслив, що саме там зберігалася частина боєприпасів для ядерного озброєння. За словами представника ГУР, через ситуацію в Білгородській області помітні елементи паніки. У представників російського керівництва про це, зокрема, свідчить евакуація місцевого населення. Евакуація військового об'єкта «Білгород-22» – це також реакція. Ми розуміємо, що для евакуації такого роду об'єктів потрібно мати план, залучати серйозну техніку, кількість особового складу, зауважив Юсов. Раніше ЗМІ повідомили, що в Білгородській області пролунали вибухи, а згодом у медіа з'явилася інформація про прихід на цю територію російських добровольців. У соціальних мережах з'явилися заяви російського добровольчого корпусу Легіону «Свобода Росії» про визволення населених пунктів Козинка і Гора Подол у Білгородській області. За словами речника президента Російської Федерації Дмитра Піскова, Володимиру Путіну вже доповіли про спробу прориву. Пісков назвав події в Білгородській області диверсією, мета якої – відвернути увагу від бахмутського напрямку. Він сказав, що російські сили намагаються знищити диверсантів. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Україна не має стосунку до подій у Білгородській області. Нагадаємо, у телеграм-каналі російського добровольчого корпусу близько 9:30 ранку констатували, що ще вночі перетнули кордон з Росії. Як підтвердження цього, вони навели відео, на якому видно бійців РДК. Позаду них видніються знаки з найменуваннями таких населених пунктів, як Безлюдівка Білгородської області, а також Чоровичі та Любимівка Брянської. Росія скоро буде вільною, ми на батьківщині, ми вдома, час боротьби за свободу Росії настав. Чути на відео. Російський добровольчий корпус – це військовий підрозділ ЗСУ, який сформували у серпні 2022 року з етнічних росіян. Входить він до Інтернаціонального легіону ТРО України. Через певний час у легіоні «Свобода Росії» закликали жителів Білгородщини залишатися вдома та не чинити опір. «Ми вам не вороги, на відміну від путінських зомбі, ми не чіпаємо цивільних і не використовуємо їх у своїх цілях. Свобода вже близько», – написали у батальйоні, що воює на боці ЗСУ. Близько 13:00 в телеграм-каналі легіону публікували кадр, на якому видно один із перших прапорів вільної Росії над звільненим містом. У коментарі «Суспільне» речник Головного управління розвідки Андрій Юсов близько 15:00 22 травня заявив, що легіон «Свобода Росії» та РДК проводять операцію на території Білгородської області для створення смуги безпеки. Потрібна вона для захисту цивільних українців. Зверніть увагу, в той такий час проєкт «Хочу жити», який покликаний зберегти життя окупантам, що не хочуть воювати проти України, поширив відео звернення глави ГУР Кирила Буданова. На ньому очільник розвідки говорить російською мовою до окупантів та констатує, що в них є вибір – померти або жити. Зазначимо, що під час своєї промови Буданов не сказав ні слова про ситуацію у Білгороді, але знайти зв'язок між роликом та новинами з цього регіону на заході Росії нескладно. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом!